Добрий день, Юлю, як у вас справи? Добрий день, добре. Скажи, будь ласка, хто ти, звідки ти? Я з Донецької області, з мальовничого міста Слов'янськ. Слов'янськ – одне з найстаріших міст, яке розташоване у східній частині України на півночі Донецької області. Багата історія та вікові традиції дають Слов'янську нові перспективи розвитку та впевнену дорогу у майбутнє. Становлення нашого міста пов'язують з будівництвом фортеці Тор, яка захищала від набігів кримських татар. Поява соляного промислу сприяла притоку людей на наші землі. Вони освоїли території вздовж річки Казений Торець і Голої долини. Згодом Тор втратив свою оборонну функцію і у 18 віці став звичайним позаштатним містечком з новою назвою – Слов'янськ. Крім соляного промислу, місто здавна славилося унікальним оздоровчим курортом з солоними озерами. Лікувальні кліматичні умови створили популярність цих місць ще понад 100 років тому. І зараз курорт залишається перспективним інвестиційним напрямком розвитку Слов'янська. Керамічна галузь у місті почала розвивати ще у 19 столітті та є однією з провідних і зараз. Зберігаючи традиції та використовуючи новітні технології, великі і маленькі підприємства працюють і зараз, продовжуючи випускати якісну продукцію. Слов'янськ ще називають купецьким містом. Саме купці зробили великий внесок у встановлені інфраструктури. Серце Слов'янська – площа Соборна. Тут часто проводять своє дозвілля жителі і гості міста. Поруч розташовані основні соціальні об'єкти – міська рада, центр надання адміністративних послуг, податкова інспекція і пенсійний фонд. У пішій доступності – установи охорони здоров'я. Завдяки розвиненому транспортному сполученню з центральної частини міста можна дістатись будь-якого району. У Слов'янську їх декілька. Тут розташовані дитячі садки, школи і культурні простори. У Слов'янську є можливість не тільки отримувати якісну освіту, а й розвивати свої здібності. Гордість міста – педагогічний університет, який щорічно випускає сотні кваліфікованих спеціалістів. Комунальні підприємства, поліція, рятувальники і медичні працівники – все працює на благо мешканців. І почнемо з самого-самого початку. Розкажи про своїх батьків. Так, тато і мама – найдорожчі, найрідніші мої люди. Дуже їм вдячна за виховання, за підтримку, за допомогу. Тато виріс в Луганській області, місто Красний Луч. Потім, коли навчався в технікумі, батьки купили будинок у Слов'янську і переїхали жити туди. Працював у фірмі, пов'язаній з сільськогосподарською справою, а останні 4-5 років працював в автошколі, викладав правила дорожнього руху. Так як у нього дуже великий досвід водіння, він цікаво викладав матеріал, студенти дуже полюбляли ходити на його лекції. Дуже сумую за татом, спілкуємось по відеозв'язку, але вже не бачились близько 2 років, тому передаю привіт татові. Дуже тебе люблю. Тато на окупованій території чи ні? Ні, він на території, яка під Україною. Зараз повернувся у рідне місто Слов'янськ. А ти брала уроки водіння на машині чи ні, на автомобілі? Так, брала. Є в мене водійське посвідчення, але не було досвіду водіння. Ніколи не пізно. Так. Матуся моя з Вінницької області, також батьки, коли їй було 3 рочки, переїхали до Слов'янську і побудували будинок.
От, і згадалось, як мама розповідала історію, як будували цей будинок, приходили всі сусіди і допомагали робити якийсь саман, який потім потрібно було наліплювати на стіни. І от всі сусіди допомогли, потім все відсвяткували за стіллям, а коли воно висохло, воно все відпадало, і бабуся потім власноруч все перероблювала. Таке теж буває, коли багато людей, але головне ж було бажання, так, був запал. Якою є твоя мама? Моя мама дуже красива жінка, добра, щира. Дякую дуже, що вона разом зі мною тут. Вона працювала на заводі 25 років, інженер-технолог, потім ще 12 років в управлінні труда і соцзахисту населення. Але взагалі мама дуже творча людина. Все життя вона шиє, дуже гарні наряди. Платячка нам з Софійкою однакові на свята. Також я зала багато. А коли ми приїхали сюди, то їй захотілося намалювати щось на холсті. Ми купили спочатку маленький холст, потім трохи більший. І ось ця картина прикрашає нашу квартиру зараз. Теж в українських кольорах, жовто-блакитних. Так. Добренько, розкажи про своє дитинство, яким воно було? Дитинство дуже теплі спогади про дитинство, тихе, мирне, позитивне життя було. У садочок я ходила лише один день чи навіть півдня. Мені там не сподобалось квадратне печиво з круглою дірочкою, суп, те, що там потрібно було спати, а ще мене там називали Юлькою, і приїхала мама і забрала мене. Не склалося садочко. Не склалося. Тому я росла з бабусею, поки мама з татом були на роботі. От, іноді ходила до подружок гуляти. Бабусине виховання? Так, бабусине виховання. А якою була бабуся? Бабуся була така дуже дієва. Завжди щось робила по дому, у дворі, свій дім, і двір, і була і худоба, і курочки. От, тому завжди, завжди в дії. Також добра. Вміла гарно розмовляти, багато розмовляти. От. Якою мовою йшло спілкування? Українською, російською чи суржиком? Більше суржиком. Так. Суржиком. Так, це нормально, тому що у нас дуже багато діалектів. Де до якого кордону ти ближче, там і перемішуються ті слова з тієї мови. До Польщі з польською мовою. Так. Донецьк-Луганськ там більше з, вибачте, з кацапською мовою. І тому подібне. Угорщина з угорською мовою, з мадярською мовою. Так що це абсолютно нормально. Ми багатонаціональна країна. Так. Мультикультурна. Добренько. Школа. Школа теж дуже добрі спогади. Я була такою слухняною школяркою, відмінницею. Бабуся мені наказала перед першим класом, треба сидіти ось так от за партою. Рівненько. Якщо є питання, чи треба відповісти, оце кручку підняла. Отак я з першого по дев'ятий клас просиділа. Чемна була школярка. Так, дуже. Пам'ятаєш свою першу вчительку? Так, вже ж пам'ятаю. Олександра Анатоліївна. Завжди згадується, що вона була з усмішкою. Дуже позитивна. Це перша вчителька з першого по третій клас, потім у нас були з четвертого по шостий, з шостого по дев'ятий. Так, мінялися. Але всі добрі були, такі, що горіли своєю справою, було цікаво на заняттях, на уроках. Який предмет тобі найбільше подобався? І предмет, мабуть, математика подобався, і музика подобався. Якось так. Все було, так. Да. Задоволення. А який предмет не сприймався? Тільки не каже фізкультура. Можливо, так. Я багато хворіла і багато пропускала. От саме після, виходиш після захворювання, і в тебе є справка, що ти не відвідуєш. Можливо, фізкультура не дуже подобалася. Чи були в школі які-небудь гуртки за інтересами? Якісь додаткові заняття, які тебе теж, ти теж приймала участь? От самий головний предмет – це музика була. З дитинства? Я з самого маличку хотіла навчатися на фортепіано, бо у бабусі і дідуся
По папиній лінії вдома був інструмент фортепіано, і коли ми приходили в гості, сідала, відкривала цей інструмент і дуже просила, щоб батьки, коли я виросту, купили мені піаніно. От, тому, коли я прийшла в перший клас, до нас у клас завітала вчителька фортепіано і запрошувала до себе на заняття. Прямо через двері був клас фортепіано у школі. Тому я маму за руку і привела. Маму за руку. Не так. Мама тебе за руку, так, а ти маму за руку. Ти одна в сім'ї дитина, чи є ще брати і сестри? Так, одна. Одна. Найулюбленіша. Добренько. Закінчила ти школу. Як далі складалось твоє життя? Так, далі було музичне училище. Тобто з самого першого класу по сьомій музичної школи я знала, що далі я піду по музиці. От, вступила в музичне училище у місті Слов'янську? Ні, це в місті Донецьку. В місті Донецьку. Вчатися. Теж дуже добрі спогади, добрі вчителі. Вчитель Сергій Борисович був по спеціальності, навчив такій скрупульозній роботі над творами, дисципліні. Якось приходжу на урок, а він каже, ти приходила сьогодні вранці займатися? Я кажу, та я ввечері позаймалася. Він каже, ні, ти не зрозуміла. Треба і зранку, і ввечері. Недостатньо. Слідуючий ранок, 6 годин вже сидить, займається. Ну, приходили ми в училище, тому що жили на квартирі і не було інструменту. Треба було училище. Так, після училища далі консерваторія, новий етап, і трохи підробляла вже після училища. Ну і так. Так, всі вчителі були дуже добрі, вимогливі, часом строгі, але дуже люблячі. Передали мені цю любов до музики. Любов до музики. Так, і... Але спочатку це був талант. Все починається з таланту, ні? Так, можливо, але хтось читала, казав, що 10% таланту і 90% праці, бажання. Тобто, якщо б не було бажання, то і талант... Нічого б не вийшло. Так. Закопався б. Так. А бажання в мене якось само було завжди. Звідки? З кого? З мами, з тата? Хто такий? Знаю. Мама навчалася самостійно, бо самоучитель був на акордеоні, трошки вона навчилася. Тато теж хотів, він співати любить, хотів навчатися, але так склалося, що не пішли цією дорогою. Дідусь по папиній лінії грав на акордеоні чи на баяні. Також дідусь по маминій лінії грав на трубі і з концертами, там як з оркестром виступав на святах. Тому так воно якось... Генетично ти позбирала всіх від кожного і акумулювала все в собі. Ти можеш передати привіт, вітання своїм вчителям. Я думаю, що вони тебе побачать. Так що ти можеш їх називати і передавати вітання за бажанням. Добре. Хочу передати своїй вчительці Ірині Миколаївні по музиці і Сергію Борисовичу з училища, і Юлії Костянтинівні з консерваторії. Всіх дуже люблю і дякую. Дякую, Юлю. Далі, як тебе складалося життя подалі? І де настав той момент, коли ти накінець-то почула це перше слово «Йорданія»? Так, ну, це почалось, коли я навчалась у консерваторії. Це знайомство з чоловіком. Так, коли я навчалась на третьому курсі, ми жили з подружками у гуртожитку і завжди приїжджали перед навчальним роком за 1-2 дні, тому що треба було підготувати кімнату. І ось це останній день літа, ми все поприбирали, вимивали і вирішили відпочити, піти в кафе. І в цей же день, цей же час, там був мій майбутній чоловік, от, підсів до нас за столик, познайомився, потім провів до гуртожитку, взяв мій номер телефону і так почалося наше спілкування. Чим він так тебе привабив? Що було з такого особливого, якась родзинка? Не знаю, яка родзинка, так сподобався. Він дуже гарно проявляв знак уваги. Цей конфетно-букетний період був дуже романтичний і красивий. І він якось швидко зрозумів, що він хоче будувати зі мною стосунки. Десь на третьому побаченні він зателефонував до
своєї родини по відеозв'язку і каже: я знайшов свою мабутню дружину, знайомтесь, це Юля. Отак. Я так в шоці не сприйняла ці слова всерйоз. Мені тільки 21 рік, в мене ще 3 роки навчання, яке весілля. Але дуже швидко він став рідним таким, своїм. От. А твої батьки як поставилися до цього? Добре. Я спочатку приїхала, розповіла мамі, кажу, у мене для тебе сюрприз. Дві новини. Одна хороша, друга не знаю. У мене з'явився хлопець, він араб. Ну, мама сказала, головне, щоб ти була щаслива. Я була дуже щаслива в той період. Татові ця новина, так, відверто кажучи, не дуже сподобалась. Але згодом він познайомився з Умаром і знав, яка людина, і все було добре. Твій перший візит в Йорданію. Ти пам'ятаєш свої найперші враження з літака? Так, мені дуже сподобалася Йорданія. Ми приїхали на неділю лише, якби познайомитись з батьками. Ми поїхали на екскурсію в Петру, ми поїхали на Мертве море, тому Йорданія мені дуже сподобалась. Пальми, сонце. Дуже гарні враження. І від родини дуже гарні враження, дуже добрі люди. І дуже прийняли. Тобто тебе зразу прийняли як свою доньку, так? Так. Не було такого перехідного періоду критичного? Все. Дуже добре. Хороше. Добренько, це був перший візит, це було ще до вашого одруження? Чи вже після? Ми одружились в Україні, так і приїхали сюди. Тобто ти ризикнула спочатку вийти заміж, а потім уже ознайомитись з країною. Ти ризикуюча людина. Любиш ризик. Ясненько. Після того, коли ти вже приїхала на постійне місце проживання, чи змінилася твоя думка про Йорданію? Ну, це було друге враження про Йорданію. Це не було постійне. Це якраз були роки, коли була перша війна на Сході. І потрібно було кудись від'їжджати. Угу. Я якраз тільки здала екзамен. І чоловік каже, треба їхати. А я кажу, ні, в мене ще диплому нема. Потім, коли вже розбомбили аеропорт, вже зрозуміло, що треба. І ми спочатку поїхали у Дніпро, а потім вже у Йорданію. Але це було так, як не на постійне місце, ну, на деякий час. І от тоді вже ми тут рік прожили, вже тоді Йорданія здалась трошки не такою, як спершу. Рожева пилина трошки спала. Так, дуже так хотілося додому, дуже не вистачало там деяких продуктів чи ще чогось, і друзів. І так, особливо важко було, коли ми жили в Амані, а потім на зимні місяці ми переїхали до Салту, до батьківського дому, і жили всі разом, а це холодні місяці, раніше не було кондиціонерів, отоплювали стопами, так, і, ну, було важкувато було, тому коли тільки трапилась нагода повернутися до України, ми повернулися спочатку у Слов'янськ, потім жили у Харкові трошки, потім знову Слов'янськ, а потім вже останнє місце у Києві. Угу. До речі, на рахунок йорданського холоду взимку, всі дивуються теж, кажуть, ти з України, ти не повинна відчувати такий холод. Я кажу, розказую, що, ви розумієте, це інший холод, тому що це пустельний холод, від якого не можна врятуватися і ніяк не можна зігрітися. Скільки б одягу не вдягнув, скільки б ти носків не вдягнув, все одно тобі холодно. Так. Пустельний холод. Різкий, пронизуючий холод. Так, ми зупинилися на Києві, і після того? Так, жили ми в Києві. Народилась у Києві донечка Софійка. І так, дуже добре все було. Але 3 роки тому чоловік помер. І так, життя в одну мить перевернулося. От, і більше ніколи не буде так, як раніше. Він помер від хвороби, чи? Написали ішемічна хвороба серця, то одну секунду просто. Людина не стала.
І до того він не жалівся, ні, нічого. Ніколи не перевіряла, коли воно не турбує якось. Перевіряла. Важко було, важко і є. Каже, що Бог не дає таких випробувань, які ти не можеш подолати. От, тому продовжую жити і дякую Богові, що в мене було таке кохання, що я відчувала себе коханою жінкою перед коханим чоловіком, що попри такі різні культури, різні релігії, дві людини стають такими рідними і своїми один для одного. Дорога до тебе тепер сумна, вітер шепоче гіркі слова, палає сонце та темна ночка. Дивуюсь, як хмарам удачі хвилюють пам'ять очі твої. Всі образи, сльози змивають мою. Не скупіться, люди, на слова любові, щоб не пошкодувати, коли поруч вже не буде, кому серце відкривати. Не скупіться, люди, на слова подяки, за кожен новий день, що зранку сонце сходить, і батьків, і дітей. Хмари на небі зійшлись у тому, дерева зелені, вирі пташок, за горами синій тече струм. Як все цікаво, коли ти живеш, у цілому світі немає меж. Сумно знати, що комусь не повернеш. Не скупіться, люди, на слова любові, щоб не пошкодувати, коли поруч вже не буде, кому серце відкривати. Не скупіться, люди, на слова подяки, за кожен день, що зранку сонце сходить, батьків, ім'я, дітей. І зі свого боку він дав тобі теж сили для того, щоб пережити цей час, правда? Так, він взагалі був оптиміст і завжди мені казав: Юля, скажи альхамдуліля, якщо щось я там. Тому так кажу. Не було завжди все гладко у житті, були і падіння, і злети. І от він казав, коли ось так у житті, то ти живеш, коли ти відчуваєш все, а коли вже рівна лінія, то... Зазвичай, коли все йде рівно, потім йде різке падіння вниз. І надовго. Так що хай краще воно буде отак от зигзаг. Так. Так, якось легше пережити. Маленькі зигзаги, але не різке падіння вниз. Це дуже важко пережити. І після того ти приїхала вже сюди зараз в Йорданію. Коли? Це ми приїхали, коли почалось повномасштабне вторгнення. Родина чоловіка запросила нас сюди, дуже їм дякую. Тобто вони тебе підтримують, так, до цих пір? Вони підтримують зв'язки з тобою? Так. Ну, тому що вони нас запросили, ми зараз тут, ми жили на квартирі у брата чоловіка довгий час, потім вже, коли я знайшла роботу, змогла знімати. Так. Ну, і досі ми спілкуємося, от у Софійки було народження, їздили у Салт, відмічали там. Дуже добрі теплі стосунки. Це добре, що так сталося, тому що не завжди, не в всіх ситуаціях вдається так зберегти стосунки і отримувати підтримку саме зі сторони чоловіка. Софійка ходить в школу тут? Чи дитячий садочок? Так, вона пішла в перший клас у цьому році. Дуже вона хотіла бути школяркою, дуже щаслива. Так, якщо щось там не розуміє, вона не дуже арабською. Чи є мовний бар'єр? Так. Вже така кмітлива і любить, щоб все швидко було. Було в кого вдатися? Я так думаю, що в маму і в тату, так? Ні, я така дуже спокійна, не така характерова. Можливо, в тата. Я не хочу спати, просто спочатати, і що засиляти, і теж не хочу я.
Добренько, як твоє життя складається зараз? Яким твоє є рутинне життя на даний момент? Чим ти займаєшся? Моє життя складається більший час з роботи. Дуже щаслива, що знайшлася ця робота тут. Була дуже гарна школа, дуже гарні люди оточують, колеги, які горять своєю справою. Ну, так не відчувається, що це робота, це як життя. В якій школі ти зараз працюєш? Так, я працюю зараз в музичній школі. Аман Інститут of Performing Art називається тут у районі Шмійсані. Дуже гарна школа, дуже гарна атмосфера, талановиті студенти, дуже гарний колектив, люди, які горять своєю справою. І не відчувається, що це робота, це як життя, продовження життя. І в мене було досвід зіграти з оркестром, акомпонувати єгипетські співачці. Також їздила компонувати хору у Королівську академію в Мадебі. І граємо дуетом з директором музичного відділу Карімом Саїдом. Все так дуже Активне життя, активне активно. мистецьке життя. Тобто Іордания – це не дика країна. Тут є і музичні школи, і консерваторії, проводяться концерти класичної музики, так? Так, дуже насичене життя, дуже кожного місяця заплановані концерти. Тут трішки не вистачає театрів, з цим я згодна. Трошки з музеями тут теж не досить хороша ситуація, недостатньо, але інше життя, воно досить явно виражене. І я знаю, що в тебе недавно десь був на днях буквально концерт, так? На днях не був, тому що повинен був бути, але відмінився У у зв'язку зв'язку з з подіями в подіями. Газі, в Палестині, Так, так. так. Хороше, добренько. Як в тебе складається от твій день? Як він проходить зранку і до вечора? Звичайний день в Йорданії, можеш розповісти? Якщо це робочий день, то я Ти встаєш в котрій такі. годині? Я встаю о 6:30, щоб відправити дітей у школу. От, потім збираюся і йду на роботу. Частіше я починаю працювати з 12-ї години, але можу і прийти раніше, тому що треба позайматися, попрактикуватися. От, і так, цілий день на роботі, потім повертаюся після 8-ї, проводжу час з дітками. От, якщо це вихідний день, то можемо поїхати кудись. Якусь дитячу зону пограти. Декілька разів їздили на Мертве море, чи їздимо до родини чоловіка у Салт. Ну, якось так водимо. Що ти готуєш на сніданок? На сніданок більше мама готує. Мама готує українську чи арабську їжу? Українську, так, або бутерброди, вівсянку, творожок. Так, мама робить сама. А в тебе як до кулінарії є здібності? Я готувала, коли треба було. Коли треба було? Зараз більше мама готує. Дуже їй дякую, що Коли вона є так мама під підтримує. рукою, ніхто так не приготує смачно, як мама. З цим я абсолютно згодна. Ніхто так смачно не приготує, не побалує нас, як мама. Так що чому б і ні, якщо мама під боком? Дуже їй Вперед! дякую, матусі. Розкажіть, будь ласка, якою Юля була в дитинстві? Ой, Юля в мене була дуже слухняною дитиною. Оце коли онуки мої трішки балуються,
То я ж завжди ставлю приклад Юлю, їхню маму. От, і мені так чудно. От, ну, діти зовсім не такі, як Юля. Її діти зовсім не такі, мої онуки. Ну, а ще Юля у мене сама найкраща. От є така казка чи притча, це мені ще мама розповідала. У сови питають, які в тебе діти? А вона каже, мам, мені діти самі найкращі. Вухатенькі, балухатенькі, ротатенькі, самі найкращі. Правильно, які б не були. Да. Але це мої діти. Ну, да, ну Юля, у мене це, ну, у мене не було ніяких проблем з нею в дитинстві. В школу не викликали. Тільки коли вона хворіла, оце у мене були переживання. Вам і дуже все. Пощастило. Вам мені дуже пощастило, так. Да. Вона дуже в мене працьовита. От вона навіть вчителі всі, ну, по музикальній часті казали, вона трудяшка. Трудяшка. І тут да. В Іорданії... З вашою допомогою? А? З вашою допомогою вона така була, ні? Ну, як? Вона по музикальній часті вона сама. Я ніколи її не... Заставляла. Не заставляла ніколи. Вона знала, що їй треба зробити, що їй треба відпрацювати. Організована. І що тут в Йорданії? Ви почали говорити, я вас перебила? Да, вона ж в мене дуже скромна дитина. Так, ми ж зрозуміли, побачили. От, я хочу сказати, що коли ми приїхали сюди, вона ж зразу почала шукати роботу. Не сиділа. Ну, вона спочатку в одному місці робила довгенько, а потім був конкурс в цю школу, в якій вона зараз робить. Так вона ж, тільки вона одна пройшла цей конкурс. А скільки було людей? На це місце претендувало? Я не знаю. Ну, були люди, але вона так. Одна пройшла. Молодець! Молодець. Ну, вона ж вам цього не розказала. От ні, того. не розповіла. Вона дуже скромна. Да. Але і мама теж талановита, тому що Юля показувала ваші картини. Ну, так, я з дитинства вміла гарно малювати. Але ну, якось так ніхто. То в школі мене просили там щось намалювати. Але ну, ніхто не... Не розвивав мій талант. Ну, ніколи було. Батькам ніколи було. А я то вчилася, то робила, то сім'я, то огороди. Це ж як перестройка почалась. Якраз заміж вийшла, Юлю родила. 91-й рік. Ну, вона в 89-му родилася, а 91-й перестройка. Ну, і почали ж оці огороди, фазенди. Виживання. Ну, так, ніколи було. Потім уже пішла на пенсію і почала малювати з фотографії там, подруг, родичів, Юлю. Тобто, якщо я вам дам свою фотографію, ви можете відобразити портрет, так? Ну, так, да, можу. Дівчата, ви всі чули? Все на замовлення, на замовлення. А коли сюди приїхали, тут вже... Ну, в Слов'янській в мене свій дім, і там город є, і, ну, самі розумієте, що таке свій дім. Да. Тому мені не було часу. А сюди приїхала, я тут багато вже часу, душа, да, і тим більше, що думи, мої думи про рідний дім, да. І щоб відволіктися... Юля мене трошки так... Стимулювала? Да, вона мені купила краски, купила холсти. Ну, спочатку маленькі, там, да, а потім Юрі все більше, більше. Зараз вже метрові, вже, бачите? Так це ж добре. Ну, це ж добре. А я ж не професіонал, я просто так, любитель. Я б не сказала, що це не професійна робота з усіх мазочків. Значить, у вас теж є талант, у вас дуже талановита сім'я. Дуже талановита. Дякую. Дякую вам велике, дякую за щирі слова про вашу Юлю. І бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую. І щоб всі ваші мрії збулися. Дякую. І плани.
Дякую. Розкажи, будь ласка, трішки про твого синочка. Так, синочок. Майже в 10 рочків вже синочку, не віриться. Час іде швидко. Так, дуже кмітливий хлопчик, дуже здібний, талановитий, до музики, співає. Сором'язливий, вразливий іноді. Дуже люблю його. Дякую Богові, що він є в мене. Діти по своєму характеру, вони більше українці чи вони більше до арабської культури? Мені здається, більше українці. Не знаю чому. Ну, вони більше частину життя прожили в Україні. А як в сина зараз вдається адаптація, адаптуватися до Йорданії? Легко йому це вдається чи не дуже? Так, мені стається легко. Він вже рік провчився, третій клас закінчив тут, це вже зараз в четвертому. І коли з дядями спілкується, вже так у нього швидко виходить, я прям дуже здивована. І в школі дуже гарні результати в нього по всім предметам, дуже добре все. Тобто радує маму, приносить радість мамі. Дуже радує. Чоловік у сім'ї, майбутнє чоловік у сім'ї. Ти відчуваєш від нього підтримку? Так, а вже ж так. Добренько. Це найкраще. Скажи, будь ласка, Тимур, яка в тебе є мама? Вона розумна, добра, мила. І коли в мене щось не виходить, вона допомагає. Чи ділишся ти своїми секретами з мамою? Колись... Так. А чому зараз ні? Чи в тебе з'явилися такі секрети, чи ти ні з ким не можеш поділитися? Так? Є секрети. Це сюрприз. Ага. Ну, можливо, якась дівчинка з'явилася, ні? Ні? А чи готуєш ти мамі сюрпризи? Так. Так? Який був останній сюрприз? Я колись робив оригамі квіти. Угу. І дарував мамі? Так. Так, добренько. Що ще? Ти граєш мамі на гітарі? Так. Ну, як справжній музикант. Заграєш нам зараз? Так. Принось гітару. Своїм світанковим краєм.
Браво! Так, донька Софія, зовсім різних, інший характер, не такий, як сина. Вона більш така сильна дівчинка. Завжди знає, що вона хоче, завжди на моє одне слово в неї 10 своїх, 10 аргументів. Якось їй кажу: Софійка, треба бути трохи скромнішою. А вона каже: мама, якщо я буду скромною, всі веселощі пропущу в житті. Я, як скромна людина, 33 роки, можу з цим погодитись. Абсолютно права. Тому ми навчаємось з наших дітей. Так, інколи варто повчитися, тому що, кажу, інколи діти, вони мудріші, і вони, в них більше сил для виживання в цьому світі, складному світі. От якраз діти, які народилися в цей період війни, бо я думаю, що вони будуть дуже сильні за характером. У них оця от живучість, оця от жилка, вона допоможе їм у житті. Нелегко і тяжко, але це доводиться пережити. Софійко, привіт! Гей! Як тебе справи? Все добре. Все добре? Скажи, будь ласка, якою є твоя мама? Мама вредна? Милая. Мила мама! Ти ж моє сонечко, дякую! Дякую, Софійко! А в мами яка є Софійка? Найчимніша, найрідніша. Так? А хто казав, що мама скаже одне слово, а Софійка 10? Все, засоромилася. Дякую, Софійочко, дякую. Підтримуй маму і люби її. Добренько, обіцяєш? Дякую. Я хочу розказати собі. Давай, розказуй. Я дуже люблю танцювати і малювати. Угу. І ще грати, гуляти. І гуляти. А в тебе є подружки в школі? Багато? Скільки? Дві. Дві подружки. Як їх звати? Мелк і Гатіль. Клас! А малювати бабусі допомагаєш? Ні? Ні, не в бабусю пішла. Сказуй, що ще хочу розповісти? Моя мама чує, вона учить дітей грати на піаніні. Угу. Ти любиш свою маму? Дуже-дуже сильно? Молодець. Я тебе люблю дуже-дуже сильно. Чи є в тебе тут подруги, друзі? Так, є знайомі подруги. Але так, більшість подруг зараз навіть не в Україні, а по всьому світу. Хтось в Іспанії, хтось залишився в Україні. От. Передавай їм привіт. Так. Вони Оля, будуть бачити. Таня, привіт великий. Катя, Юля, всім великий привіт. Люблю вас дуже. В гості запрошуєш їх? Так, хотілося б запросити, а вже ж. Приїжджайте, дівчата, приїжджайте, вас чекає Юля. Я думаю, що їй буде приємно побачити з вами, так що давайте, не зволікайте, приїжджайте. Добренько. Так, брала участь у дипломатичній ярмарці нещодавно, грала на піаніно. Також приймаю участь у заходах з української хати. Ярмарках, так? Так. Тобто ти затребована скрізь. З твоїми талантами і з твоєю українською зовнішністю, я думаю, що це фішка. Також з дітьми виступали, я їм акомпонувала, вони співали, і Тимур співав на гітарі, тобто грав, собі акомпонував на гітарі і співав у українському посольстві. Така творча родина. Скажи, будь ласка, Юрій, що для тебе музика? А що вона значить для тебе? Музика – це моє життя. Я не розумію, якби я була без музики, тому що вона поряд була у всі моменти мого життя. І в сумні, і в радісні, в
сумні моменти вони дуже допомагали мені, тому що ну, я придумувала свою музику, придумувала якісь слова, виходили пісні, і, ну, якось через це виходила біль. Ось, і в радісні моменти, тобто різне. Так. Коли ти в поганому настрої, яку музику ти слухаєш? Слухаю більше з часу класичну музику, коли поганий настрій, хочеться якось позитивно послухати. Навпаки. Так, щоб підняти настрій. І ти пишеш сама пісні, ти пишеш музику, тобто ти композитор, ти автор пісень. Це така... Так, у мене є пісні, але вони всі не до... Недороблені. Не доведені, так. Тому це така мрія, щоб всю свою музику більш професійно записати, оформити більш професійно, якісно записати, перезаписати, може десь викласти на якісь музичні площадки. Ну, але поки все ніколи. Ну, не варто відкладати, тому що життя проходить дуже швидко. Так що давай, роби, доробляй. А ми посприяємо тому, щоб її всі почули. Особливо тут в Йорданії нам не вистачає української музики, української пісні. Так що, будь ласка, не підводь нас. Ми на тебе покладаємо великі надії. Чи подобається тобі йорданська їжа? Так, мені подобається йорданська їжа. І манцав подобається, і маглюбе, і кепси, узі. І коли жили з чоловіком, навчилась готувати це. Потім ось це, що за дуалі, чи якось давалі, так? Давалі, давалі. Є два види, є єланджі і є давалі. Виноградне листя, так? Так, так, так. Отакі от мацюпусінькі голубці, тільки замість капустиного листя, там виноградне листя. І це от поки їх скрутиш, накрутиш так штук 200. Ну, так. Але їй тобі подобається. А з'їдається буквально за 10 хвилин. Цікаве таке блюдо, так? Хамус, фаляфель. Так, фаляфель, так, хомус, ні. Чому? Ні, це така гарна паста. Від неї так потім добре дує. Арабські солодощі? Так, дуже подобається. Так, солодощі, я взагалі люблю солодощі всі. Ти солодка? Так, так. Хороше, добре. Чи є в тебе найулюбленіше місце в Йорданії, де б ти хотіла вертатися не один раз? Сюди додому хочеться вертатися після роботи вже ж. А так дуже подобається Мертве море. Воно ж мертве. Але воно спокійно, так на ньому. Де ти ще була, крім Мертвого моря? У Петрі ще були. І були тут в Амані у Римському амфітеатрі. Теж дуже сподобалися ці пригоди. Відчули себе туристами, тому що багато ходили туристів. І так з ними... Вадірам ти не їздила? Вадірамі не були, хотілося б потрапити, і в Акобо хотілося б потрапити. Так, були ще 8 років, 9 років тому в Джераші і в Ажлоні. Угу. Ну, Джераш – це таке специфічне місце. Я туди кожен разу, коли приїжджаю, вони щось нове і нове реставрують. І кожен разу приїжджаєш і кажеш, вау, вони знову знайшли якусь арку, якийсь колодязь, щось знову відбудували. А цей амфітеатр, де... Справді можна відчути старий мікрофон спробувати, або передачу звуку по воді. Це взагалі щось таке неймовірне. Мені дуже подобається Джераш. Я так. З тобою згодна. Тобто ти щаслива людина на даний момент, так? Так, кажу, що я щаслива, тому що в мене є двоє діточок, син і дочка, тому що в мене є батьки, яких я дуже люблю, в мене є друзі, які зараз далеко, але навіть через місяць, якщо ми зіздзвонимось, то вони завжди будуть найкращими. У мене є моя професія, яку я дуже люблю, яка надихає. Тому так, я дуже щаслива людина. Добренько, Юрію, якими двома словами ти себе можеш описати сьогодні? Якою ти є в даний момент? В даний момент? Ну, напевно, життєстверна. Добре. Тобто ти можеш подолати всі перешкоди? У мене немає вибору, я повинна їх подолати, тому що треба робити щасливе дитинство для своїх діточок. І для себе самої. І для себе, так, кажеш. І не зациклюватись на одному моменті, тому що життя продовжується. Так, хочеться навчитися от, жити і відчувати це щастя в даному моменті, тому що більше
Більше часу ти чи живеш спогадами про минуле або мріями про майбутнє, забуваючи порадіти саме сьогодні. Тому от. Життєствердна. І друге слово? Можна Ні. я скажу замість Так, тебе? так. Ніжна. Дякую, Дуже так. ніжна. Які в тебе плани на наступних 5 років? Цікаве питання на 5. Здається, що 5 років – це так ще далеко, так ще багато часу. Але 2 дні тому було 6 років моїй доньці, і це як один день. Ну, такі мрії, мрія, ціль. Головне, щоб були здорові усі в родині, тому що коли здорові, хочеться жити і мріяти, і ставити цілі якісь великі і маленькі далі. Також у професійному плані хотілося б мати більше концертів, більше виступів. Також, як я вже казала, більш професійно оформити свою музику. От, хотілося б більше подорожувати, показувати дітям нових місць, тому що вони дуже люблять пригоди. І головна мрія – це поїхати в мирну, квітучу Україну, приїхати в Слов'янськ, обійняти тата. Я Отак. надіюсь, що всі твої мрії збудуться. Дякую. Головне, дуже сильно хотіти, і мрії збуваються. Дякую. І через 5 років я побачу тебе на відомій сцені своїми творами, у твоєму виконанні, з підтримкою дітей, з акомпаніацією від дітей. Так що я надіюсь, що все буде добре, і побачимося через 5 років. Побачимось. Дуже дякую Дякую, Юрія. вам. Дякую. Юрія, за традицією нашого проєкту, кожній учасниці я дарую оберіг. Це твоє ім'я, закодоване у вишивку, Юлія. З іншого боку, неповторна. Ти є неповторна, Юлія. Дуже дякую, І хай дуже. це тобі буде надійним гарантом і оберегом для всіх твоїх планів і мрій. Дякую дуже. Неповторний оберіг. Дякую. Неповторні Юлії! Дякую. Дякую, Юрію. Як і обіцяла, на найактивніших підписників із Йорданії чекатимуть сюрпризи. Героїня протягом тижня після випуску читатиме ваші коментарі. Вибере той, який їй найбільше сподобається, і приготує для вас сюрприз. Так що коментуйте, пишіть, буде цікаво.